Заходив я зимою, ще сніг лежав 14 лютого. Коли я заходив на позицію, в Новопавлівку машини ще заїжджали. І це я якраз останній, який заїхав на машині. Потім машини не заїжджають, логістику розбили повністю. В 2 рази стало тяжелее, в 2 рази длиннее, і в 2 рази, наверное, даже в 5 раз опаснее, тому що дуже багато відкриток. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Український Свідок. Я Вікторія Пінчук і сьогоднішнє наше інтерв'ю про військового 42-ї ОМБР, який провів на позиціях понад 4 місяці та виходив з них 6 днів. На жаль, таких історій стає все більше, тому і ми про них будемо вам розповідати. А ви не забудьте підписатися на канал, ставте вподобайку та обов'язково залишайте коментарі. Як ми тільки зайшли на точку, нас усе димом, потім почали розбирати. І добре вийшло, що бліндаж був з длинними проходами, то вони їх завалили і думали, що все, вони розібрали. І ще 3 дня птичками порозбирали, півішками, і потім прекратили. А до цього чимось іншим, так? Мінометкою 1,5 дня, як тільки закинули дим, почали розбирати мінометкою, десь годину розбирали, так, можно сказать, промахивались. Расстояние там пиздец. Земля осыпалась и прямо над норкой. Кто его знает, поставить тут нехрен. Норки углубились. Копаем туда. Потом уже будем поворачивать. Здесь тоже углубились. И пошла туда. Да, один хороший был прилет, что сдвинул там, пошкодив кришу. А потім ввечері і на наступний день теж десь під обід там прильотів 5 було. А так в основному FPV-шки і, як вам сказати, хитрі гади. Садили одну FPV-шку і другою били по першій. Двойний ефект. Воно більше розлітається? Сильніший вибух. І тоді пошкодження набагато більше. Чи використовували на цьому напрямку росіяни якусь хімічну зброю? Як на інших, наприклад? Я знаю, на тому ж самому місці, де я був, використовували газ, а по нам працювали димом. Взагалі по посадкам в цьому зараз напрямку, де ми, в більшості дрони мінометка. Це, якщо гуляють, звісно, лазять. І по 2, і по 1 лазять, і по 3 бувало, що теж замічали, що лазять. Ті, що або вбігають, або ті, що розбомбили, наприклад, один кудись побіг, один в іншу сторону, другий в іншу. І такі лазять, бо їм виходу другого нема. Назад вони теж не підуть. Вперед, лазять вони по бліндажам, шукають теж їжу, воду. На моїй позиції проходили ворожі. Мені командування сказало, точку не палить, не виходить, тільки зустрічати на вході. Якщо на вході будуть, 2 рази, десь перший раз 2 прийшло, ми їх почули, вони між собою общалися дуже голосно. А що говорили? Що обговорювали? Я чесно услышал, сука, ти не туди полез. Я скажу так, як є. А інший раз ворожий підійшов, я так зрозумів, він підійшов з заднього запасного входу і просто спитав, є хтось всередині, є хто живий. Він очікував, що буде відповідь? Так, мені це так теж було цікаво. За 4,5 місяці я змінив 4 позиції, то якраз нормально було все. А так, про що там? Тільки про сім'ю думати теж, воно, чим більше думаєш, чим
чим це. Я поки самі перші мене не поздравили з днем народження, я навіть не хотів казати. З ними їх чути і їм спілкуватися. Бо вони знають, якщо я нічого не кажу, значить за мною все добре. А коли у вас день народження? 30 квітня було, то вони вийшли, мене поздравили, і тоді я вже так же само і їм відповів, і почали опять спілкуватися через рацію. День народження відсвяткували на Там, позиції. на позиції. Чи можна так сказати, відсвяткували? Чесно, відсвяткував. Получилось так, я давно знав. Коли переходили з бліндажа на бліндаж, то знайшли 4 банки тушонки, 2 банки згущенки. То згущенку я одразу оставив на день народження. На день народження було і сладкий стол, і кава, і чай, і навіть булочки були. 6 днів довелося виходити, тяжкі, дуже тяжко, і за того, що 4 місяці на позиції воно теж дає своє і на фізичне. От, наприклад, перший раз, коли я виходив з того бліндажа, в якому це зараз був. Я перший раз, ми так же само, тільки там дружні раніше були, ми прийшли до них, переночували, і я вийшов з пораненим, з 300-м за 6 часов. А в цей раз 6 днів. Ще мінування може бути, трава вже підросла вище коліна, не знаєш, що там внизу. Наша посадка, це, як у них, я не знаю, як взлетна полоса, через неї всі літають. І наші, і чужі, і суміжні, всі через неї літають. І то есть, ти тільки встав, тільки вроді би нема нічого, тільки встав, тільки рухатись, рюкзак накинув, рух, опять летить. І то есть, таким ми свою посадку, 3,5 кілометра, ми день проходили. Ми цілий день проходили. У мене побратим, ми тікали від FPV-хи. Не те, що тікали, забігали в укриття, порвав ахіллесову, я не знаю, мишцю, м'яз там. То думали, що розтягнув, він порвав його. То теж через дні можу, йшли. Я вроде бы, где-то на час упал, я даже броник не снимал. Я говорю, меня не трогайте. Ты каже, иди покупайся, иди поїж. Я говорю, меня не трогайте. Я тут сейчас посижу, отдохну, видохну. А що перше зробили? Чого хотілося найбільше? Борща, або якось поїсти. Того, що не дають на позиціях. Полонених не брали? Ні, полонених, оце, що я казав, що ми з проводником ходили, нам давали, а давали полонених дружні, та ми виводили полонених, а так не брали. Це от той захід, коли був осінню? Це перед першим західом, коли я чекав погоди, і я ж кажу, ми провізію носили на ближайші бліндажі і нам передали дружні. Як я зрозумів, простий теж хлопчина, як хлопчина простий, воришка. Десь пограбував, його через місяць перевели в КПЗ в одиночку. Кожен день били, поки не підпишеш контракт. Підписав контракт, все, дали оружие, біжи, воюй. Все, каже. Каже, я не стріляти не вмію, нічого не вмію, говорить, що мене висадили, говорить, тобі туди. Каже, я 200 метрів пробіжав, мене почало розбирати в півіха, каже, підскидував все з себе і каже, побачив, куди полетіла птичка, і за птичкою туди пішов. Тут мені Пандора каже, хлопці, від нього подальше, зараз на нього починається охота. Свої починають. Я йому говорю, слышав? Щоб не розповів, так? Говорю, ти слышав? Говорю, зараз, я не в пріоритеті, ти в пріоритеті. І він самим першим до Новопавлівки аж летів, можна так сказати. А не казав, звідки приїхав? Бо буває там за 2000 кілометрів. Фух, навіть не знаю, де це Новопавлівка на мапі. Якщо б я почув би, я не пам'ятаю. Челябинська. Челябинська. Боявся? Він? Він дуже боявся. Він навіть, я його там питався успокоїти, що та тебе поміняємо, ти будеш жити, щоб нашого побратима там забрати. Він каже, я не хочу до себе, мене ж мої розстріляють. Я так і не зрозумів. Він хотів чи в нас залишитись.
Бо у нього там було, каже, залишіть мене тут, я буду тут копати, і це, що скаже, то і буду робити, тільки не віддавати своїм. Згадували перший вихід, і ви казали, що вам доводилося йти з пораненим. Так. Там вийшло взагалі інтересно. Поранений встав та пішов. Та там нас, коли почали розбирати, а ми були не в бліндажі, ми були в окопах, то поранений сказав, все, у мене спина і я рухатись не можу. То я в Пандорі запрашував і лелеку, і носилки, і що я тільки не запрашував. І нас три или 4 дня розбирали, і я все время думав, як мені з ним вийти. А які поранення в нього були? У него осколочные поранения, там, когда нас штурмовали противник, то в больничку закинул гранату. Был еще Олег жив, и мы прятались, ну, точно не знаю, так и не скажу. Или снаряд прилетел, или впивиха, ну, или Олег поднял голову, ну, короче, зацепило Олега несумместно. Вот. Через 30 секунд уже пульса у него не было. То я залишився з тигром. Тигр – це той, який був поранений. Який поранений, да, був. Я думав, що тягнути його. А у мене, виходить, як я теж казав, що мені сказали, по дорозі не можна. А у мене дорога або перекресток, а перекресток замінований. Тільки через поле, тільки по погоді і мінімум, де я можу зрізати, це 2,5 кілометра. Погода як-то нам немного тут теж повлияла, що було первый маленький какой-то такой заморозок, что мы все-таки рванули. Вылезли наверх с позиции, я начинаю тянуть всего 300-го, а оно все перекопано, нас разбирали и минометом, и все, ну, все перекопано полностью. Я протянул 5 метров, я говорю, далеко мы не уйдем. И он каже, ну сейчас будем пробовать. Він встав і пішов. Да, ну, я не знаю, наверное, там пилпака 300 съел. Ну, став, дійшов до дружніх, бо я його на позиції. А скільки він пройшов? Ну, вот это где-то около 2 километров мы через поле. Что, ну, мы вышли быстро, я же скажу, даже проводник вышел навстречу к нам, говорит, блин, я вас, говорит, не ожидал тут встретить, я говорит, вы так быстро дошли. Ну, может, да, что Це тоже... ви 6 годин виходили, так? Да, я тоді якраз, коли дійшли вже до укриття, подивився 6 годин. От дійшли ми до точки Івака, і ми оттуда ще. Та дня 4 не могли виїхати, машина не могла заїхати. Іменно на той позиції було 2 рази сразу контакти. Сразу 3 человека зашло. И уже когда начался контакт, тоже доложили дружні, що у нас заварушка йде, і контакт, -2 противника, і підлетіла потім птичка, розібрала їх. І другий раз так же само вже. Теж ми їх вже не чули, вони розпочали заходити з гранатами. Я радійку сразу виключив, щоб не спалити свою точку, то дружні так же само доповели, что опять начинается контакт, и опять прилетела птичка, и они отошли. А як ви до армії потрапили? Да як? Прихватили, сказали, пойдешь воевать, ну все. Пошел воевать. Ну а там получилось, что после БЗВП, ну, я уже понял, что все, буду воевать. Ну, меня уже взяла 17-та бригада, выбрала. То я попав туди, ну, я зрозумів, що я ні к чому не готов там взагалі. І до мене підійшов теж якийсь, я не знаю. Ну, і вони всі по позивним, я не знаю, хто це. Говорить, пацани, говорить, йдемо на Курск, говорить, в жопу. Я пішов в СЗЧ. Ну, а в СЗЧ теж, що там, оно ходиш, а всіх прячешься. Крышу начал рвать уже, начал заявки по интернете подавать, чтобы типа вернуться. Но боялся вернуться, только потому и не возвращался, что я не хотел туда, на цей напрямок, на Курск идти. А потом опять схватили, ничего, отвезли в Сумы, в Черкасы. В Черкасах 42-ка сказала, скажем, мы стоим на Харьковском направлении. Відношення у нас нормальне, говорит, ну а война как война, говорит, она везде война.
2 тижні відпустки на вас очікує. Як будете проводити і загалом? Що далі плануєте? К родным хочется. Сына обнять. Жену хоть и бывшую, но все равно тоже обнять. Ну, мамку, сестру, племянников. Родных, друзей побачити. Як так вийшло? Дружина колишня, але все одно хвилювалася. Все одно телефонувала на позицію. Ну, у нас с ней как-то так обоюдно. Ну, блин. Ну, развелись, ну, а у нас, ну, у нас ребенок, ну, совместный. То есть мы с ней поддерживаем отношения. И такое, что, может быть, мы еще и потом и сойдемся. А сину 10 років. 10 років от буде. А, виповниться лише. Да, в 10 років. Маєте встигнути. Доїхати, Чітко привітати. доїхати, тож вибрати ще подарунок йому, ну, який він заказав. Так і ще нічого не просив. Просив просто приїхати. Просто приїхати. А там, я думаю, коли приїду, вже запроси буду. Може він зараз якраз десь сидить та сочиняє там собі. Так, треба план дій з папою. Ну, хочеться трошки від'їстися, бо похудали, я бачу, по одежі розміра 2 потеряв. А так, ну як, з друзями, з сім'єю, трошки по дому там підремонтувати. А так, погуляти по городу. Бо дуже давно не гуляв, я ж кажу, в зв'язку із СЗЧ не гуляв. І там город помінявся, хочеться подивитися. Полтава. Да. Ну там ще не знаю. Ще може щось спонтанне буде, придумаю. Рідні вже чекають, так готуються. Ні, знає тільки сестра, навіть мама не знає, що я буду йти в відпустку. Знає, що я тут, але не знає, що я буду йти в відпустку. А так я вже з квітами прийду і їй буде набагато приємніше. Я так думаю.